Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Коли записали з Віталієм Шабуніним наш перший спільний відос про топ корумпантів, вибачте, я так матюкався, обіцяли запікати, але ні, я почав згадувати, пише журналіст Юрій Ніколов, далі мовою оригіналу. Як Зеленський змушував усіх наїстися гамна, а потім все рівно робив розумні речі. Дивіться. Влітку 2022-го ми з колегами розказали, як губернатора Резніченко злив своїй фітнес-тренерці 1,5 мільярда на велике асфальтування Дніпропетровщини під час війни. Після того Зеленський його намагався покрити своїм тефлоном, брав у звільнений Херсон цілуватися на камеру з Єрмаком, але через півроку все рівно був змушений вигнати з роботи. Хоча правоохоронці таки злили в унітаз справу про розкрадання гуманітарки. Зимою 2023-го ми з колегами почали розказувати, яку систему закупівель Міноборони влаштував Резніков. Зеленський з Єрмаком їли кактус, кололися, плакали, а через півроку все-таки звільнили. Літом 2023-го ми з колегами почали розповідати про діяння Шурми. У вересні 2023 року Рейтерс розповів всьому світу англійською мовою про діяння Татарова. Часики тікають, і да, я ще ніколи в ефірі не рожав стільки, як з Шапсом. Можете уявити собі атмосферу, у якій ми укладаємо парі на занесення башки якихось корумпантів українці. Ми всі круті вистоїмо і наваляємо, і допоможе нам Бог. І ще додам, після призначення Єрмака в офіс президента Колубаєв також почав активно входити співзасновником в компанії, пов'язані з обраним від ОПЗЖ нардепом Вадимом Столаром і підозрюваним у державній зраді екс-депутатом Віктором Медведчуком. При цьому правоохоронці, яких курує замголови офісу президента Олег Татаров, не провели повноцінний арешт активів Медведчука, і частину землі у Києві під забудову було фактично вкрадено у держави. Олександр Ткаченко до призначення міністром культури очолював телеканал «1+1» Ігоря Коломойського. Його фільми «1+1 Production» та «TED Production» у липні отримали підряди на зйомки серіалів на 15 мільйонів гривень. Відставка Ткаченка наприкінці липня відбулася на хвилі обурення громадськості видатками на виробництво серіалів. Перший скандал стосувався виділення 33 мільйонів гривень на комедійний серіал продюсера та телеведучого Юрія Горбунова «Есмате Інгулеця». Зараз Ігор Коломойський знаходиться у СІЗО по справі БЕБ щодо розкрадання Приватбанку. Йому призначили заставу 3,9 мільярди гривень, яку він не вносить і продовжує знаходитися в ізоляторі СБУ. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!